Підбиваємо інформаційні підсумки доби. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Робота ОВК на фінішній прямій. Не розминулись ДТП на автотрасі. Грошей багато не буває, куди зникають мільйони. Зустріч з фермерами – агропромисловий край. Чергові втрати на передовій. Один військовослужбовець загинув на сході внаслідок підриву. Ще двоє отримали поранення під час ворожих обстрілів. Окупанти ведуть вогонь із забороненого мінськими домовленостями озброєння. З мінометів обстріляли Піски, Павлопіль та Ломакине. Заступник голови Національної поліції України генерал Ігор Клименко представив особовому складу нового керівника головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Ним став полковник поліції Андрій Рубль, який до того працював у Службі внутрішньої безпеки Нацполіції України. Як прокоментував генерал Ігор Клименко, кадрові зміни ініційовано керівництвом МВС та Нацполіції з метою підсилення керівного складу поліції Закарпаття. Попередній очільник головного управління Нацполіції Закарпатської області полковник поліції Роман Стефанишин наразі перебуває на лікарняному. З початку поточного місяця правоохоронці отримали 4489 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Про це свідчить дані МВС України з карти інформаційно-аналітичної системи «Вибори 2019». Так, за даними МВС, від початку липня до правоохоронців надійшло 346 повідомлень про скоєння кримінальних правопорушень, 454 – про адміністративні порушення, 40 повідомлень були некласифікованими та 3549 стосувалися інших порушень виборчого законодавства. У Мукачеві на реконструкцію деяких об'єктів у 2018-2019 роках передбачили бюджетних коштів на понад 160 мільйонів гривень. Та якщо підрахувати, скільки реально коштують ремонтні роботи, то виходить сума на 73 мільйони менша, ніж закладено у витратах мукачевських чиновників та представників влади. Що ж відбувається з коштами мукачевців та куди зникають десятки мільйонів, допоміг моїм колегам розібратись фінансовий аналітик. Я би хотів довести до відома всіх наших містян, на що і як використовуються бюджетні кошти за період 2018-2019 року. Так, назву декілька об'єктів. Це об'єкти, які вже не раз були на певних передачах М-студії. Це і будівництво ЦНАПу, це і реконструкція будинку культури, це і реконструкція будинку вчителя, будинку Русинів, це і парк на вулиці Духновича, це і будівництво дороги на вулиці Шептицького, це біля Росвигова, районі Росвигова, біля Сервеленду, і інші об'єкти, які потребують уваги. А уваги вони потребують, каже фінансовий аналітик, тому що провівши розрахунки та використовуючи середньостатистичні ціни на будівництво чи інші ремонтні роботи, то суми, що використані з бюджету і яких би вистачало на роботи, по факту кардинально різняться. Отже, по порядку. Реконструкція скверу поблизу готелю «Інтурист» по вулиці Олександра Духновича. Вартість проекту – 5 мільйонів 193 тисячі. Термін здачі – 30 червня 2019 року. Однак парк досі не здали, за підрахунками вартість перевищено у майже 2 мільйони. Нагадаємо. Згідно договору, підрядник має облаштувати покриття тротуарною плиткою на пішохідних доріжках та тротуарах площею 3200 метрів квадратних. Влаштувати асфальтобетонне перекриття на проїздах, влаштувати стоянки на автомобілі, встановити 16 лавочок та стільки ж урн та 42 паркові світильники. Про виграний тендер підтвердили і на сайті міської ради, і на сайті Прозоро, тож простими розрахунками перевіряємо вартість та якість. Отже, насамперед, ціна тротуарної плитки від 135 гривень від закарпатських виробників до 230 кольорова за один квадратний метр. Однак таку, як ставлять у парку, ціна 130 гривень за квадратний метр. Беремо ще дорожчу, коштує від 235 до 260 гривень. Гранітна плитка – 300 гривень за один квадратний метр. Питаємо, за скільки часу вимостять. Підприємці кажуть, 100 квадратів беруться робити за 2 дні. За найвищими цінами – робота коштує від 120 до 150 гривень за один квадратний метр. За гранітну – найвища ціна за роботу – 10 доларів, тобто 260 гривень. Отже, беремо найдорожчу гранітну плитку. Вартість 300 гривень множимо на 3200 квадратних метрів, дорівнює 960 тисяч. Беремо навіть найдорожчу роботу – 260 гривень за один квадратний метр, в сумі маємо 832 тисячі. Тож робота і плитка разом складають 1 мільйон 792 тисячі. Нехай буде округлені суми 2 мільйони. Згідно проекту мають закупити 16 лавочок. Знаходимо інформацію про ціну лавок, яких, нагадаємо, наразі ще нема. Вартість від 1500 до 3000 гривень. Беремо ціни найдорожчих. 16 множимо на 3 тисячі, маємо 48 тисяч, нехай 50 тисяч гривень. Паркові фонарі коштують від 5 до 8 тисяч. Беремо ціну по 10, 40
ранок 2 ліхтарі дорівнює 420 тисяч. Тож рахуємо 2 мільйони плитка і робота, 50 тисяч лавки, 420 тисяч ліхтарів, виходить 2,5 мільйони. Нагадаємо, вартість заклади на 5 мільйонів, майже 200 тисяч, і схоже, це ще не кінець. Зі слів директора, КМЗ вже використано близько 4 мільйонів, а роботи зроблені ледь наполовину. Така картина за тиждень до здачі об'єкта. Якщо брати в цілому, скільки використано за цей період з вересня 2018 року і по сьогоднішній день, то це, згідно даних фінансового управління міськвиконкому, це біля 2,5 мільйонів. Нагадаємо, що сума, яку запланували на реконструкцію, 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Наразі там, крім поки викладеної плитки, і то не гранітної, відомих марок, нема нічого. Куди поділись, так би мовити, решта коштів, мовливо, хтось завбачливо заощадив близько 2 мільйонів гривень, поки невідомо. Інший скандальний об'єкт – ЦНАП. Його здачу переносили кілька разів. За попередніми підрахунками, тут імовірних зловживань може бути на значно більшу суму – більше 10 мільйонів. Станом на 1 січня 2019-го тут використано нібито 24 мільйони. Вартість будівництва – 34 мільйони. Саме ось тільки грошей ЦНАП обійдеться мукачевцям. І за підрахунками, тут зловживань на ще незавершеному об'єкті – на ледь на десяток мільйонів. Тож, нагадуємо. 1634 квадратні метри мукачевського ЦНАПу – можемо на 11 тисяч. Виходить 17 мільйонів 974 тисячі гривень. Якщо брати середню зважену ціну як по Україні, так в принципі по Закарпатській області, це один квадратний метр будівництва офісних приміщень складає від 8 до 11 тисяч гривень. Елементарна математика, якщо ми 1635 квадратних метрів умножаємо на, беремо максимальну цифру 11 тисяч гривень, то у нас виходить 17,5 мільйонів для будівництва цих квадратів. На жаль, ми сьогодні почули, що використано 25 мільйонів. Нехай не 18, а 20-25 мільйонів. Але ж мукачевці зі своїх податків за новий ЦНАП заплатять 34 мільйони. На дорогу до Сільверленда таку народі називають новозбудовану у терміновому порядку до сімейного магазину родини міського голови дорогу. З кишень мукачевці витратили 22 мільйони. Причому є всі підстави вважати, що тут вартість завищена на майже 10 мільйонів. Нагадаємо і про Палац культури. Тут у кошторис міста заклали майже 60 мільйонів, а це народні гроші жителів Мукачева. І таких об'єктів у місті вистачає. І що не об'єкт, чи грандіозна закупівля, черговий скандал та зниклі мільйони. Придбання автобусів МКП «Громадський транспорт Мукачева». Передбачено бюджетних коштів – 42 мільйони гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року – 42 мільйони гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 31 мільйон гривень. Зайво використано – 11 мільйонів гривень. Термін закінчення – 30 травня 2018 року. Будівництво ЦНАПу. Передбачено бюджетних коштів – 34 мільйони 500 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року – 24 мільйони 300 тисяч гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 18 мільйонів 100 тисяч гривень. Зайво використано – 16 мільйонів 400 тисяч гривень. Термін закінчення – 30 червня 2019 року. Палац культури, будинок офіцерів, реконструкція. Передбачено бюджетних коштів 59 мільйонів 900 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року 27 мільйонів 600 тисяч гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 18 мільйонів 500 тисяч гривень. Зайво використано – 9 мільйонів плюс 32 мільйони 300 тисяч гривень. Термін закінчення – 30 червня 2019 року. Будівництво вулиці Шептицького. Дорога до Сільверленду, район Росвигово. Передбачено бюджетних коштів – 20 мільйонів 800 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року. Сума не зазначена. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 11 мільйонів 800 тисяч гривень. Зайво використано – 9 мільйонів гривень. Термін закінчення – 30 червня 2019 року. Капітальний ремонт вулиці Небесної Сотні. Передбачено бюджетних коштів – 2 мільйони 300 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року – 750 тисяч гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 450 тисяч гривень. Зайво використано – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Термін закінчення – 30 червня 2019 року. Реконструкція парку по вулиці Духновича. Передбачено бюджетних коштів – 5 мільйонів 200 тисяч гривень.
Використано станом на 1 січня 2019 року – 4 мільйони гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 2,5 мільйони гривень. Зайво використано – 2 мільйони 700 тисяч гривень. Термін закінчення – 30 червня 2019 року. Всього використано на всі об'єкти. Передбачено бюджетних коштів – 164 мільйони 700 тисяч гривень. Використано станом на 1 січня 2019 року – 98 мільйонів 700 тисяч гривень. Розрахункова вартість із середньозважених цін – 82 мільйони 300 тисяч гривень. Зайво використано – 73 мільйони 200 тисяч гривень. То, беручи взагалі оці 7-6 об'єктів, можна стверджувати, що влада зайво використала біля 73 мільйони. Ви можете собі уявити, яка це немала сума. 73 мільйона – це або передбачили завищені ціни, або використали і вже ніколи не повернуть. Фінансовий аналітик переконаний, зайво списати з міського бюджету сьогодні справа не складна, бо давно вже працюють схеми, як це можна зробити. Постає питання, як це зайво використано? А я вам скажу, зайво використано – це дуже толерантно сказано в ефірі, а якщо брати по народному язику, це кошти, які перекочували з міського бюджету до кишень того чи іншого чиновника. Я думаю, чиновника вищого рангу або того підприємця чи підприємства, яке виконувало ті чи інші роботи. Тож виходить, що кошти, які могли піти на будівництво вулиць чи інші ремонтні роботи різних районів міста, просто пішли на інші потреби або комусь, можливо, до кишені на перерозподіли. Ми не беремося нічого стверджувати, тільки припускаємо, адже офіційних відповідей від представників влади отримати вкрай складно. Натомість місто на розбудову отримує мізер, а в деяких випадках взагалі нічого. Можете собі представити, якщо на цілий рік, 18-й рік, на поточні капітальні ремонти виділено 17,3 мільйона гривень, то 73 мільйона біля цього – дуже велика сума. Я вже не говорю, що із цих грошей можна було і поремонтувати дороги, можна було побудувати і дитячі майданчики, можна було і покращити соціальні програми, які сьогодні діють. Нічого у нас немає. Ні дитячого майданчика, нічого. Взагалі, для цього району абсолютно нічого не робиться. Таких районів, як Борок, Телепу, Мукачеві, чимало. Ремонти міжквартальних вулиць та під'їздів до будинків не завершені. Питання з дитячими майданчиками в усіх районах не вирішено. Благоустрій також не на найвищому рівні. Питання надання якісних медичних послуг у Мукачевській ЦРЛ також під питанням. Бо до сьогоднішнього дня люди жаліються на неналежні умови в лікарні, особливо на вбиральні та водопостачання. Вся проблема лише в туалетах. Туалет і вода – то проблема номер один, тому що в туалет не можна зайти, руки не можна помити. Так буде, що таке ставлення до хворих і така обстановка. Якщо в цьому питанні мукачевці більшістю за покращення санітарних умов, та чи однаково лікують жителів міста та Мукачевського району, відповіді різняться. Для мене були якісні, як пенсіонерка, як мукачівка, для мене були якісні послуги. Ну, мені жаліються, що все треба купляти за свої гроші. Ну, наприклад, якщо скоро завезли з району або ще щось, то за свої гроші. Тож у місті є над чим попрацювати, аби жити тут було комфортніше. Але, очевидно, керівники міста та єдиного центру переймаються іншим. Кому цікаві проблеми пересічних містян, коли на носі вибори? А це, як відомо, справа затратна. Питання не одного мільйона. Тож і питання до мукачевців. Чи влаштовує їх такий стан справ? Чи готові вони надалі це терпіти? Чи готові боротися з усім цим цивілізованим шляхом, віддавши голос за потрібного, на їх думку, кандидата? Висновки робити вам. На фінішній прямій підготовка до парламентських виборів на окружних виборчих комісіях йде повним ходом. Як готується до волевиявлення на ОВК номер 69 центром у Мукачеві, дивіться далі. На 69-му окрузі з центром у місті Мукачево підготовка до дочасних парламентських виборів на фінальній стадії. Члени комісії розповідають, всі комплекти бюлетенів, протоколів, навчальних посібників та інших нормативних документів зібрані для проведення дострокових виборів у Верховну Раду України згідно з чинним законодавством та календарним планом. І в одному пакеті 6 видів документів. Треба ще знати, по скільки примірників на кожну дільницю певний документ. Це треба і добре, що у нас є злагоджена команда,
організаційні моменти можемо відразу брати до уваги. У складі окружної виборчої комісії номер 69 працюють 18 осіб. До округу входить 133 дільниці у місті Мукачево, також частини Берегівського, Мукачівського та Іршевського районів. Дільничі виборчі комісії повністю сформовані. Ми, звичайно, робимо зміни кожного дня. Практично ми проводимо щоденно засідання комісії, тому що є життя. Одна людина десь має бажання працювати, десь хтось захворів, і ми ці зміни проводимо. Але цей весь процес під контролем. Пан Олександр додає, під час підготовки до виборчого процесу жодних скарг або порушень виявлено не було. Сподівається, у день голосування ситуація не зміниться. У Зеленського кажуть про можливу коаліцію з Тимошенко. Про це повідомляє видання «Лєвий берег». Співвласник студії «Квартал 95», перший помічник президента Сергій Шефір допускає коаліцію з партією Святослава Корчука «Голос» та Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» Юлії Тимошенко. В Офісі президента не бачать коаліції партії «Слуга народу» з політсилою п'ятого президента України Петра Порошенка «Європейська солідарність», але не виключають співпрацю з «Голосом» та «Батьківщиною». НОВК номер 71 також активно триває підготовка до волевиявлення. Мої колеги побували у Хусті, тож далі більше. Отримали виборчі протоколи, далі голови ДВК шикуються в чергу за бюлетенями. Дівчатка, відкрийте двері, давайте свого міліціонера вам допомагали, бо то тяжко є. Міліціонер сюди. У ВК номер 71 працюють з самого ранку, кажуть, нині робочий день затягнеться до пізнього вечора, однак бюлетені тут отримують 103 дільниці, з них частина з Іршавського, Тячівського, Хуського районів та міста Хуст. В цілому голова ОВК розповідає, працюють згідно графіку, а організаційні роботи до волевиявлення майже завершені. По часу у нас усе йде своєчасно. Труднощі у нас були по дільничих виборчих комісіях по заміні членів. Все ми сьогодні видаємо, їм ще треба приїхати на дільницю, все перерахувати. Якщо щось не є невідповідність, скласти акти невідповідності, опечатати, отримати свого міліціонера, щоб на дільниці вже оставно щось. Сталася одна сутка практично до виборів. І дільниця має бути повністю готова з бюлетенями, з усім контрольними листами, актами. І все, ми їм сьогодні повністю все роздамо. Члени дільниць процедуру знають, адже нещодавно завершили роботу на виборах президента, тому проблемних питань чи непорозумінь в роботі нема. Однак цього разу на Закарпатті буде дещо менше виборців, адже чимала кількість туристів змінили місце тимчасової реєстрації, аби проголосувати під час відпочинку. У нас Шаян, ідуть відпочивати дуже багато приїжджих, і тепер нам будуть довозити ще 132 бюлетні, бо як отримали уточнені списки виборців, то получилося відпочиваючих більше. Маємо дати їм проголосувати. Туристів приїхало до Шаяна звідусі, з Києва, Львова, Донецька та інших міст України. Багато Івано-Франківська, Львівська область бачу, Луганська область рубіжний. Київ опять. Так, я у нас опять же Львівська. Самі ж туристи розповідають, завчасно продумали, як виконати громадянський обов'язок та відпочити одночасно. Я буду завтра вдома, наприклад, бо я сьогодні їду. Ну, а ми будемо тут голосувати. Ну, потрібно голосувати, тому що це наш обов'язок. На відміну від виборців, які проживають на Закарпатті, туристи отримують тільки один бюлетень з партійними списками, ну а до виборів залишилось менш ніж 2 доби, тож не забудьте прийти на дільниці з паспортом та віддати свій голос за того, кого вважаєте достойним. На Закарпатті прикордонники зупинили іноземців неподалік населеного пункту Княгиня Великоберезнянського району. Група реагування зупинила іноземців за 50 метрів від державного кордону. Затриманими виявилися громадяни Таджикистану та Китаю. Один з правопорушників мав з собою маленьку дитину. Наразі проводяться перевірочні заходи та встановлюються причетні до правопорушення. Прикордонний наряд виявив автомобіль з нелегалами в одному сілі Ужгородського району. Як повідомили в Чопському прикордонному загоні, в автомобілі «Фольксваген», окрім водія, перебувало 5 нелегалів азіатської зовнішності. Іноземці перевозив 44-річний громадянин України. В іншому автомобілі групу супроводжував громадянин Словаччини. Однак під час затримання водій з мігрантами заблокував двері автівки та спробував наїхати на військовослужбовців. Прикордонникам довелося здійснити постріли гумовими кулями. Після цього водій з мігрантами на великій швидкості почав рух у напрямку міста Мукачево. Та правопорушників вдалося затримати. Співробітники СБУ викрили посадовців Закарпатської митниці на масштабних зловживаннях службовим становищем. У прес-центрі СБУ зазначають, митники налагодили механізм отримання неправомірної вигоди від представників комерційних структур, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю.
За попередніми оцінками, протиправна діяльність посадовців митниці завдала збитки державі в розмірі близько 540 тисяч гривень. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Тривають слідчо-оперативні дії для притягнення до відповідальності осіб, причетних до незаконних дій. Закарпаття має великий потенціал у різних галузях і не лише завдяки клімату краю, а й самим підприємствам, які наполегливо працюють. В цьому переконаний відомий бізнесмен та провідний фахівець у галузі агропромислового комплексу, президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Алекс Лісіцца. Також він зустрівся з закарпатськими фермерами та оцінив можливості регіону і здобутки України. Вегетаційний період просто швидше тож. Да. Із-за клімату вона раніше у нас доходить на 2-2,5, може бути до 3 тижнів. Президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» та гендиректор аграрної компанії ІМК Алекс Лісіцца ознайомлюється із виробництвом яблук на Закарпатті. Французький дистриб'ютор великий свіжих фруктів. Провідний фахівець у галузі агропромислового комплексу засвідчує, що саме Закарпаття очолює рейтинг Українського клубу аграрного бізнесу за індексом ефективності роботи ведення сільського господарства. У цьому Алекс Лісіцца переконався особисто. Додає, наша область має великий потенціал у різних галузях, не лише завдяки клімату краю, а й самим підприємствам, які наполегливо працюють, щоб не відставати від трендів України. Різноманіття напрямків дійсно вражає, починаючи від виробництва яблук, яке я сьогодні особисто ознайомився, і закінчуючи іншими напрямками, такими як виробництво часнику, виробництво лохини, виробництво тваринницької продукції. І дуже приємно бачити ті посмішлені обличчя, які задоволені своєю роботою і дивляться вперед в майбутнє з посмішкою. Важливо, що значно збільшився відсоток експорту товарів України до ЄС. Ми постачаємо Європі зернові культури і молочні продукти, м'ясо птиці та мед. А це свідчить про їхню високу якість. Це стало можливим завдяки суттєвим змінам, які прийняв уряд за останні 3 роки. Зокрема, автоматичне відшкодування ПДВ при експорті, проведення дерегуляції, скасування багатьох сертифікатів та навіть децентралізація, а ще програми підтримки у галузях тваринництва, сільськогосподарського машинобудування та фермерства, на що виділили більше 5 мільярдів гривень. В уряді Гройсмана спрацювало декілька міністерств, які дозволили українським товаровиробникам бути конкурентноздатними і мати доступ до світових ринків. А це означає, що правильно спрацювало Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики, Держспоживслужба, Міністерство закордонних справ. Алекс Лісіцца каже, реформи продовжувати необхідно. Я для себе вирішив, що, скоріше всього, що мій обов'язок, мабуть, зараз не відсиджуватися десь в кущах і розказувати про те, що я класний пацан в бізнесі. І коли поступила пропозиція від прем'єр-міністра Гройсмана, я, в принципі, погодився. Те, що було зроблено за останні 3 роки, я вважаю, що про це треба говорити. І це треба підтримувати, щоб це хоча б не зупинилось в майбутньому, а було продовжено і було логічним шляхом завершено. Відновили садочок, оновили систему опалення та заасфальтували одну з комунальних доріг. Такі роботи вдалося виконати в Рахові за рахунок державної субвенції та коштів ДФРР, яку отримало місто. Більше про пророблену роботу дивіться далі. Тривалий час другий корпус садочка номер 4 у місті Рахів був зачинений. Ще з 90-х років він знаходився в занедбаному стані за браком коштів. Ремонтні роботи тут не проводили аж дотепер. Виділили кошти на реконструкцію цієї будівлі. І це дало змогу нашим діткам знову відвідувати цей садочок, який отримав нове життя. Тетяна Сівакова розповідає, що раніше 3 групи знаходились в приміщенні, яке було розраховане лише на 2. Тепер, завдяки капітальному відновленню цього корпусу, проблему вже вирішено. 4 групи дітей віком від 3 до 6 років вільно зможуть розташовуватися в новій будівлі. Тут плануємо створити 4 групи. Це будуть дітки від 3 років до 6. Приміщення розраховані для діток різного віку, є багато місця. Відкриття згаданого корпусу ДНЗ номер 4 «Веселка» стало реальністю завдяки отриманню субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій та завдяки сприянню народного депутата України Василя Петьовки. Хочу сказати, що в Рахівському районі є величезна проблема. Охопленість дітей дошкільною освітою сягає всього 33%. Тобто 33% від діточок, які мають знаходитися в садочках, із 100% всього знаходяться в садочках. В кожному садочку є черга,
Це буде єдиний садочок, де черги не буде. Ці приміщення зараз радують око і милують душу. За словами голови міста Рахів, всі внутрішні роботи практично завершені. Приміщення буде готове прийняти дітей вже восени цього року. ДНЗ «Веселка» – це не єдине, що змогли зробити за такий невеликий проміжок часу. Ми в місті маємо якісне і дешеве тепло. Завдяки субвенції, отриманої з державного бюджету, минулому році за сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, ми змогли провести ізоляцію труб централізованого теплопостачання на 80%. Позаминулого року, розказує Віктор Медвій, завдяки субвенціям була проведена заміна труб на трьох найбільших проблемних ділянках централізованого теплопостачання. І сьогодні в місті теплом задоволені. Сьогодні ми маємо 18 гривень за квадратний метр, що є ціною однією з найдешевшою по всій Україні. Пишають церківчани й оновленою привокзальною площею. Після нещодавньої відбудови ця площа стала справжньою візитівкою міста. У 2017 році завдяки субвенції з державного бюджету, завдяки сприянню народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, ми змогли створити, збудувати цю площу, де сьогодні відпочивають рахівчани, куди сьогодні вперше попадають туристи, які приїжджають до нашого міста. Ця площа сьогодні є гарною. Також, зауважує міський голова, зараз з'явилися нові потяги, які прямують до Одеси, Києва та Харкова. Ми маємо прямі залізнодорожні сполучення, саме завдяки нардепу. І дякуємо йому за це. Також завдяки отриманню субвенцій з держбюджету та за сприяння народного депутата Василя Петьовки вдалося оновити й одну з вулиць міста – вулицю Маргітича. Ми змогли замінити дорожній одяг, збудувати нові тротуари. І зараз ця вулиця має гарний вигляд. Тут постійно багато дітей на роликах. Стараємося, щоб всі вулиці в нашому місті мали саме такий вигляд. Справжнім подарунком стало встановлення в районах двох дитячих майданчиків. Тепер відпочити і покращити свою фізичну форму можуть і діти, і дорослі. Тут встановлений дитячий ігровий майданчик, встановлений майданчик для заняття спортом з спортивними силовими тренажерами. Встановили завдяки отриманій субвенції за сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Дітки тут дуже люблять гратися, а підлітки займаються на тренажерах. Надзвичайно, це... Діти кажуть все за себе, правильно? Вони задоволені, а ми ще краще задоволені, тому що вони можуть і гратися, і ми можемо відпочити біля них. Дуже добре. Особливо на цьому тренажері мені слюбить. Дуже тут добре і весело, бо сюди приходиш на майданчика, тебе сюди зустрічають друзі. Наприкінці зустрічі голова міста Рахів поділився планами на майбутнє. Цього року по вулиці Шевченка ми плануємо збудувати новий водогін і нову мережу водовідведення та каналізування. З початку року в Закарпатті поменшало майже на 2 тисячі. Чисельність наявного населення у Закарпатській області за оцінкою на 1 червня 2019 року становила 1 мільйон 254 тисячі 894 особи. Упродовж січня-травня 2019 року чисельність населення зменшилась на 1908 осіб. Зменшення чисельності населення області відбулося за рахунок природного та міграційного скорочення на 1752 та 156 осіб відповідно, інформує Головне управління статистики Закарпатської області. Контрабандисти намагались дроном переправити цигарки із Закарпаття до Румунії. Співробітники прикордонної поліції Сігітумар Мацієй виявили та конфіскували цигарки, які контрабандою доправили через річку Тиса повітрям. У зоні моніторингу виявили, що кордон Румунії з боку України перетнув дрон, який перемістив невеликий пакунок з цигарками без акцизних марок. Також неподалік був виявлений 50-річний громадянин України, який цю посилку ніс у напрямку від кордону. Всього у кордонних коробках, загорнутих поліетиленову плівку, виявили 10 290 пачок українських цигарок. На трасі Мукачево-Роготин у межах Рахівського району мопед зіштовхнувся зі Шкодою. Водія мопеду та його пасажира доправили до лікарні. Більше про інцидент дивіться далі. На трасі Мукачево-Рогатин у Рахівському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися авто «Шкода» і мотоцикл. Водій мотоциклу рухався у сторону міста Рахова із села Луг. На обгін його брала автомобіль «Шкода», який маневрував. Чи не побачив його поворотник, що тут буде здійснювати маневр вліво, допустили зіткнення. Пасажири водії мотоцикла були відразу ж доставлені до Рахівської районної лікарні. Їхній стан, говорить Михайло Ріджак, поки що оцінюється як середньої важкості. Я приїхав просто надати до першу допомогу. Нічого я не бачив, хто, як це сталося, просто я їх так, тут так знайшов і став як людина, щоб допомогти постраждалим і все.
Вийняв аптечку, взяв кров, щоб зупинити кров. У неї була губа розбита, трохи текла кров. Так нічого серйозного з ними не сталося. Події шкоди на місці. Зараз буде здійснено на стан алкогольного сп'яніння. Чи тверезий, чи останнє алкогольного сп'яніння. Поки що невідомо. Ну, водій був самий за кермом. На щастя, у цьому ДТП обійшлося без жертв. На місці події поліція одразу склала протокол огляду місця пригоди. А вже згодом прибув евакуатор для того, щоб відвезти перекинуте авто і мотоцикл. Рятувальники взяли участь у спеціальних антитерористичних навчаннях СБУ. З метою перевірки готовності до запобігання вчиненню диверсійних і терористичних проявів на військових об'єктах координаційна група антитерористичного центру при управлінні СБУ України Закарпатській області провела на території Мукачівського та Берівського районів спеціальні антитерористичні тренування. У заході взяли участь підрозділи СБУ Збройних сил України, поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Закарпатські рятувальники визволили кошеня, що застрягло у кам'яній брилі. У Перечині переляканий котик так заховався від собаки під великою кам'яною брилою, що самостійно звідти вибратися вже не зміг. Допомогти тваринці намагалися і небайдужі містяни, але їхня рятувальна операція зазнала невдачі. Довелося на допомогу кликати професіоналів служби 101. Надзвичайникам знадобилося кілька хвилин, щоб за допомогою спеціального обладнання визволити маленького чорного пухнастика з кам'яного полону. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Фестиваль духовної музики – свято для всіх. Ціни на продукти – споживчий кошик. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.